Бюстгальтер українського виробника «Еліта» 19305. Бюстгальтер із м'яка чашка, нижня частина із трикотажного середньої еластичності полотна, Т-образний крій дає круглу гарну форму в зоні декольте, груди збираються ближче до центру. Українські виробники за поясом досить повномірні, пояс добре тягнеться і тут немає бокової кісточки. Треба це враховувати, що під грудьми об'єм повномірний. Два ряди гачків, чашка глибока, повномірна за глибиною і дуже зручна для жінок з великими грудьми. Верхня частина з м'якою еластичною стрічечкою, бретелі не зйомні. Прямо пропорційно розміру вони розширені. Дуже гарне поєднання такого світлого голубого мережева з темно-синім відтінком самої тканини. В інтернет-магазині «Білизна ін'юа» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.